960 метрів суцільного асфальту шириною 4 метри постелили до села Ялове, що на Воловеччині. До високогірного населеного пункту, який належить до Підполознянської сільської ради, раніше дороги практично не було. Яма на ямі, адже 30 років жодного ремонту тут не проводилося. Приємно, звісно, краще б було, якби поставили дорогу вверх. Там більше, що тут є цех, що переробляє асфальт. Люди дихають, зривають, дихають тим попелом. Хай людям поставлять асфальт, як треба, до кінця. І то було дуже добре. Можливо, треба було товще покриття. Сам факт, що зробили добре, але треба ще обочини, ярко треба повибирати. Половина лим, треба далі вал. Поточний середній ремонт автодороги районного значення під'їзд до села Ялове здійснила підрядна турецька компанія «Онур» за кошти дорожнього фонду. Кошторисна вартість 4 мільйони 652. Крім Буківця, село Ялове, в цьому році нам вдалося зробити дорогу село Абренка, порядка 308 метрів, Воловець, Яблуново. Зроблена дорога майже на 4 мільйони, на цьому році заплановано у нас 1 100 000. Заступник голови Воловецької РДА каже, зараз підрядники зрізають старий шар асфальту у нижніх воротах, аби укласти новий. А у планах підписати договір з цією фірмою на підрядні роботи з ремонту інших доріг районного значення.